вечора, шановні миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Австралія, Франція та Україна. На Миколаївщині побували учасники міжнародної акції «Українська політика та ЗМІ». Що це за проєкт? Далі у випуску. Деякі, знаєш, приїжджають з цієї України до Києва, що там вчиться, деякі приїжджають з цього світу, щоб вчитися в Миколаєві. У загальноосвітній школі села Дорошівка Вознесенського району організували спортивне свято для дітлахів, які естафети та призи чекали на учнів, знають наші журналісти. Прем'єрний показ вистави «Труфальдіно» або «Слуга двох господ» відбувся в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. У постановці заділи як провідних досвідчених акторів, так і молодь. Пришлось что-то придумывать своего, чтобы оставить хотя бы какой-то свой именно след, потому что, ну, хочется сделать своего Труфальдина для нашего николаевского зрителя. На Миколаївщині побували учасники міжнародної акції «Українська політика та ЗМІ». Відвідали одну з територіальних громад, побували в музеях. Сьогодні ж зустрілись з представниками влади. Учасники акції, які обрали нашу область для візиту, представляють три країни – Австралію, Францію та, власне, нашу державу. Приїхали разом з керівником проєкту Мирославом Гочаком. Ми раніше організували наші заходи за кордоном більше. І з 2011-го ми постійно присутні тут в Україні і проводимо різні форуми. Ну, ви вже сказали, це наша така, наш брендовий захід – форум української молоді діаспори, який в цьому році відбувся. За його словами, Миколаївщина не настільки відома серед представників діаспори, тож цей візит – своєрідне відкриття. В проєкті беруть участь 30 представників від країн, де є українська діаспора, та 10 учасників від України. Задіяно 9 областей. Молодь, яка вирішила спробувати себе у політиці, обирає серед заявлених регіонів та знайомиться з його соціально-економічним розвитком. Антон Ткач представляє Австралію. В Україні допомагає студентам з інших країн обрати вищі навчальні заклади. Я як скажу, говорити з іноземними студентами і говорити з українськими студентами – це вже дві різні мети, ну, для чого вони сюди приїхали. Деякі, знаєш, приїжджають з цієї України до Києва, що там вчиться, деякі приїжджають з цього світу, щоб вчитися в Миколаєві. Представниця Франції в себе на батьківщині займається благодійністю, організовує концерти, працює в освітницькому центрі. Розповіла про ставлення до українців у Франції. На її думку, про російські настрої через необізнаність. Багато проросійських, і вони не знають, вони просто не знають, що діться, і думають, що можуть сказати, що хочуть, але так не є, треба знати, щоб говорити. Миколаївщина може зацікавити можливостями для втілення економічних проєктів, а країну з кризи може вивести тільки молодь. І не треба боятися відповідальності, наголошують в обласній державній адміністрації. На жаль, є такі. Такі люди, які десь ментально вони застрягли в минулому і роблять це для того, щоб нас це минуле повернути. І я вважаю, що саме це є однією з основних причин того, що зараз відбувається на сході країни. Політика сьогодні, політики молодшої, тобто сьогодні, ну, наприклад, якщо брати навіть обласну раду, то можна сказати, що я один з наймолодших політиків, який був на таких посадах за будь-який час. Так, були ще там виключення, але все ж таки зараз іде вже тенденція. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Зернові культури посіяли перше місце в експорті Миколаївщини. Головним управлінням статистики узагальнені підсумки діяльності підприємств в сфері зовнішньої торгівлі товарами за 9 місяців поточного року. Експорт зерна склав 47% всієї товарної структури. За даними Державної фіскальної служби, за 9 місяців поточного року підприємствами регіону експортовано понад 4 тисячі тонн зернових культур на суму 630 мільйонів доларів. Це на 35% більше, ніж за аналогічний період 2016 року. Переважає серед зернових у експорті цього року кукурудза. Експортували зернові цього року до 52 країн, попереднього – до 59. Лідери – Єгипет, Саудівська Аравія та Індонезія. Парамедики замість фельдшерів. Медична реформа дісталась і до екстреної медичної допомоги. Що тепер зміниться і чи залишиться швидка допомога дійсно допомогою, дізнавались наші колеги з Житомира. Екстрена медична допомога 23-й.
Добрий день. Що трапилось у вас? Так починається день у центрі екстреної медичної допомоги. Щодня бригади виїжджають на десятки, а то й сотні викликів. Поміряти тиск, зробити ін'єкцію, провести компресію грудної клітини або накласти шину. Це лише частина ситуації, з якими стикаються лікарі. Важка робота. Ми не встигаємо, викликів дуже багато, ми не встигаємо їх обслуговувати. Люди агресивно відносяться до того, що ми затримались десь, доїхали з іншого кінця міста, чи просто люди настроєні проти швидкої, але викликають, і ми повинні обслуговувати їх. Пані Наталія працює фельдшером вже більше 10 років. А от що робитиме далі, не знає. Адже за новим законом Мінохорони здоров'я на швидких повинні працювати лише парамедики. Жінка розповідає, що більшість викликів – це так звані поліклінічні звернення. Тобто ті, які потребують не госпіталізації, а надання кваліфікованої допомоги у будинку хворого. Втім, як впораються із цим завданням парамедики, які не матимуть права для постановки діагнозу, Наталія Іщук не знає. Ми абсолютно робимо все. Те, що парамедик не повинен робити, це не є допомога для людей. Люди будуть, без допомоги залишаться люди, якщо буде парамедик. Міністерство охорони здоров'я вже внесло зміни до класифікатора професій. Згідно із нововведенням, професії фельдшер з медицини невідкладних станів більше не існує. Натомість введено парамедик. Якщо брати тим букви закону, я повинен спочатку звільнитися фельдшерів і прийняти парамедиків. Ні один медичний заклад не проводить навчання парамедиків, тобто якщо я звільню фельдшерів, прийняти на роботу буде вже нікого. На сайті Міністерства охорони здоров'я знаходимо лише кілька речень стосовно нововведення. Зокрема, зазначено, що ні про звільнення, ні скорочення штатів працівників не йдеться. Втім, як, а головне, коли з фельдшерів робитимуть парамедиків, жодної інформації немає. Тому надсилаємо інформаційний запит, у якому просимо роз'яснити, яким чином і в які терміни проходитиме перекваліфікація фельдшерів невідкладної допомоги на парамедиків. Відповідь чиновників світла на проблему так і не пролила. У відповідь на офіційний запит фахівці МОЗу обмежились посиланням, яке ми вже бачили на офіційному сайті профільного міністерства. Отож, на сьогодні питання так і залишилось без відповіді. Прийшов до поліції, щоб зізнатися у вбивстві. 77-річний дідусь розповів правоохоронцям, як позбавив життя власного сина. Подробиці інциденту далі. Батько з сином мешкали в одному будинку. Дідусь розповів, в родині часто відбувались конфлікти. Пенсіонера не влаштовували, що син не допомагає доглядати за будинком та не сплачує комунальні платежі. Вони мене забирали ці субсидії, взагалі не платили ні рубля. Забирають. І пенсію забирали вашу чи що? І пенсію крали, а він крав. Дідусь повечеряв та вирушив спати, коли син прийшов до нього з ножем. Коли почав бити у двері, я тебе тоді не зарізав, так я тебе забери заявлення, що ти написав начальнику, щоб мене посадили. Я тебе і так посадять. Пенсіонер спочатку ховався від розлюченого сина, та коли той виламав двері, схопив сокиру і вдарив його декілька разів по голові. А я его задел, как гахнул. Так это ж не первый раз, доца. Он же меня сбивал постоянно. Зі слів затриманого повідомити про скоєне одразу він не міг, бо хотів найняти адвоката, на послуги якого не мав грошей. А вже після вихідних, знявши з картки пенсію, прийшов до поліції одразу з речами та повідомив про вбивство. Труп потерпілого направлений на проведення судово-медичної експертизи. Пенсіонер наразі дає свідчення правоохоронцям. Слідчі проводить розслідування кримінального провадження, розпочатого за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція інкримінованої статті передбачає ув'язнення від 7 до 15 років. Вирішується питання щодо повідомлення чоловікові про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Триває слідство. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І до події на сході України. Там минула доба відзначилась ускладненням обстановки на Луганському напрямку. Про це повідомляють у прес-центрі штабу АТО. У районі Троїцького ворог вів вогонь із озброєння танка, БМП та великокаліберних мінометів і гранатометів. Уже за темної пори доби противник випустив 20 снарядів калібру 152 мм по укріпленнях біля Причепилівки, а з мінометів вів вогонь по оборонцях Новоолександрівки та Луганського. На цьому ж напрямку противник активно використовував і піхотне озброєння. Захисників Луганського російські найманці неодноразово турбували вогнем з БМП.
Опорні ж пункти біля Станиці Луганської, Світлодарська, Новотошківського, Кримського, Новолуганського і Богославська неодноразово збройні формування обстрілювали здебільшого із зброї меншого калібру. А на позиції неподалік Світлодарська було гаряче. Бойовики обстрілюють воїнів АТО серед білого дня. Військовослужбовці кажуть, така тенденція останнім часом спостерігається все частіше. Марай, держи мікрофон. Цю дорогу називають дорогою смерті, тому що ця територія дуже пристрілюється. Мінімальні відстані до ворожих позицій. Останнім часом бойовики активізувалися не лише вночі, а й у день. Також у зоні бойових дій на сході країни один з підрозділів – багатонаціональний, основа якого – бійці грузини. Вони вступили до лав Збройних сил України, аби захищати нашу землю. Розказують, нині це їх борг – допомогти побратимам українцям. Це грузинський легіон. Я замкомандир грузинського легіону. І, ну, не тільки із грузинів, там це і американці, і немці, і там і інші національності. У нас мотивація дуже велика, тому що захищати свою землю і свою родину і захищати свободу це самая большая мотивація. Саме головне, що у нас є опит, що допомагає нам, що ми живі і зробимо своє діло дуже хорошо і качественно. Остальное уже каждый день учимся. Каждый день что-то новое учимся. Опыт собираем. И так продолжаем жить. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 26 разів порушили перемир'я. У результаті ворожих обстрілів один військовослужбовець отримав бойову травму. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Представники Одеського національного медичного університету передали 61-му мобільному військовому госпіталю нове обладнання. Медичний заклад розташований майже на нульовій позиції. Про це повідомляють наші колеги з ТРК «Бриз». Допомогу військовим шпиталям Одеський національний медичний університет надає від початку проведення антитерористичної операції. Одеський медичний бере шефство на цьому госпіталі. Він з першого дня допомагав. Спочатку вони лапароскопічну стійку подарували у 2014 році першому мобільний госпіталяк. І вперше в світі в 61-му мобільному госпіталі в польових умовах була виконана лапароскопія. Цього разу заклад привіз обладнання, якого військовий госпіталь потребував вже давно. Привезли фіброгастроскоп, тому що на сьогоднішній день тут ендоскопічна техніка, на жаль, відсутня в госпіталі. Якщо ми маємо рентгенобладнання, на сьогоднішній день маємо УЗІ-апарат, то з ендоскопічним обладнанням у нас були проблеми. У подальшому Одеський національний медичний університет планує подарувати 61-му військовому мобільному госпіталю і інше устаткування. Надалі заплановано ще також обладнання і коагулятор, і потім ще один УЗІ-апарат. Будемо розширятися, думати за рахунок того, якщо будуть з'являтися фахівці, які можуть працювати на цьому обладнанні, будемо обладнання додати. Це обладнання буде використовуватись як для лікування військовослужбовців, так і для цивільних місцевих мешканців. Рекламу делаем не мы словами, делом, поэтому видите сами за забором, что делается, сколько сейчас желающих. Сделали какие операции, которые в Мариуполе их не делали, как сосудистый хирург, как Илья Трифонович Айдаржи, травматолог. За словами начальника 61-го військового мобільного госпіталю, співпраця з Одеським національним медичним університетом налагоджена і щодо підготовки та підвищення кваліфікації військових лікарів і стажування випускників Одеського вузу. Співробітники Головного управління ДСНС України у Миколаївській області долучилися до акції «Я йду до мами та тата до роботи». Детальніше про захід – далі. Відбувся захід на майданчику управління патрульної поліції Миколаєва. Знайомили дітлахів з особливостями своєї професії, співробітники поліції, рятувальники, представники кінологічної служби та вибухотехніки. Малеча мала можливість приміряти спецодяг вогнеборців та погасити умовну пожежу. Також їм продемонстрували роботу кінолога. Службова німецька вівчарка шукала вибуховий пристрій. Для дітей цей захід був дуже цікавим, так діти мали змогу
подивитися, як працює служба порятунку, як працює кінологічна служба, а саме собака Чара, як вона працювала, як вона шукала вибухотехнічні матеріали. Захід організували у рамках тижня безпеки дорожнього руху. На згадку про зустріч хлопці та дівчата отримали листівки з номерами екстрених служб та основними правилами безпеки. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Хіп-хоп, джаз-фанк, хаус та контемп. У Миколаєві відбувся перший фестиваль сучасного танцю Південного регіону. Понад 1500 учасників з Миколаєва, Одеси та Херсону зібралися у концерт-холі «Юність», щоб продемонструвати свої хореографічні вміння. Сахар – таку назву отримав танцювальний фестиваль. Організатори розповідають, вирішили зробити його трохи солодким. Много коллективов, много фестивалей с каким-то словом «дэнс» обязательно, «флай», еще что-нибудь. Хотелось классно, оригинально, независимо ни от кого, и чтобы у людей была хорошая ассоциация. И вот так вот как-то пришло «Сахар». Получилось «Сахарфест». Вік учасників фестивалю від 3 до 30 років. Змагались у сольних та командних виступах. Глядацька зала та коридори заповнені. Тренери та учасники з хвилюванням чекали на свої виступи. Серед них і 9-річна Катруся. Дівчинка танцює 6 років. Починала з бальної хореографії, згодом обрала хіп-хоп. Це свободний від танців, і я можу себе впевнено почувати, навіть коли я на якихось великих турнірах. Ну, я себе впевнено почуваю, коли я танцюю. Оцінювали вміння учасників кваліфіковані судді. Один з них – хореограф з Києва Володимир Образцов. Займається танцями близько 20 років. Спеціалізується на хіп-хопі, денс-холі та хаосі. Це як в кухні, ви знаєте, в кухні кожного народу різні спеції, різні принципи обробки і так далі. Те ж саме в танцях, тому що це дуже велика кухня, да, де в зв'язку з культурою різною, музикою і культурою движення складалися різні предпосилки для оцінювання. Судді також показали свої танцювальні вміння на сцені. Серед учасників у категорії 18+ – Наталія. Дівчина радіє такому масштабному фестивалю, адже це можливість обмінятися досвідом, вивчити нові рухи та познайомитися з однодумцями. Наталія займається танцями вже понад 10 років, викладає хореографію і не уявляє свого життя без цього. Для мене це душа, це те, що ти виходиш на сцені і ти віддаєшся повністю. Тобто ти показуєш не тільки себе як танцор, ти себе показуєш свій внутрішній світ, ти розказуєш свою определену історію. Тобто, да, і ти виходиш і прокачуєшся на повну. Усього в фестивалі 400 номінацій. Організатори підготували для учасників цінні подарунки. Зокрема, сертифікат на 4 тисячі гривень, абонементи до спортзалу та подарунковий сертифікат на пошиття спортивного одягу. Планують зробити фестиваль «Сахар» щорічним, а згодом вивести його на всеукраїнський рівень. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні 20 листопада – Міжнародний день дітей. В одній із шкіл на Миколаївщині його відзначили, організувавши спортивний захід з легкої атлетики. Школярі, які не брали участі у змаганнях, показали свій творчий потенціал. У загальноосвітній школі села Дорошівка Вознесенського району цього дня зазвичай організовують виховні заходи. Але цього разу вирішили залучити школярів до змагань з бігу. У спортивному святі взяли участь 24 школяра, яких поділили на три команди. Колективам запропонували позмагатися у естафеті з перепонами та ускладнювальними елементами. Я люблю біг, тому що він мені подобається. Почему первое место не получилось занять? Не знаю, наверное, плохо старались. Я дома всегда тренируюсь, поджимаюсь, мне мать задает запитания безлич. А какой любимый вид спорта? Биття, отжимание и бег. За словами організаторів, вибір на користь легкої атлетики не випадковий. Легка атлетика – це мать спорту, тобто все починається з легкої атлетики. Так і задумка така, і воно проходить в більш ігровій манері, іменно біговий вид спорту. Їм дуже подобається наш вид спорту, тому що це
занимательно, это развивает их как личность, помогает им чего-то добиться в жизни. Большинство детей идут, потом связывают свою жизнь со спортом и учатся в наших университетах, тоже на тренеров, на специалистов по спорту. Вдосталь побігавши, команди поміряли силами у перетягуванні канату. В цій вправі боротьба за перемогу була не менш напруженою. Діти, які набрали участь у спортивній частині заходу, теж не залишилися осторонь. Для них організували конкурс малюнків. Хлопчики та дівчатка мали зобразити спорт таким, яким вони його уявляють. Окрім цього, організатори влаштували і вікторину. Там, де спорт – це життя. Коли дітям добре, то і нам, вчителям, педагогічному колективу, особливо директору, іще краще. У школі обіцяють, мають намір організувати подібне спортивне свято ще навесні. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Дужі чоловіки, м'язисті дівчата та силові вправи. У Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат області з пауерліфтингу. Понад 50 спортсменів змагались у силовому триборстві. Чемпіонат відбувається вп'яте. Організатори розповідають, таким чином пропагують здоровий образ життя та популяризують силові вправи. Проводимо для того, щоб повищати спорт, привлекати молодіжку до того, щоб починали займатися. І пенсіонерів також виводимо на допомогу, щоб вони бачили, що ще у нас є. Пауерліфтинг – це силовий вид спорту, в якому підіймають штангу. На змаганнях спортсмени виконували жим лежачи на горизонтальній ваві та станову тягу. Показати себе у силових вправах на рівні з чоловіками прийшли жінки. Серед них Ірина, їй 29 років. Домогосподарка, доглядає 7-річну донечку. Два місяці тому почала займатися пауерліфтингом, вже підіймає 115-кілограмову штангу в станові тязі. Ірина розповідає, слабка сталь – це не про неї. Завжди захоплювалася сильними жінками у кіно та книжках. В змаганнях бере участь вперше. Пошла просто чисто для себя, для здоровья, можно так сказать. Мне понравилось, мне адреналин нравится, вот мне нравится то, что я поднимаю. Просто вот сила, мне нравится. Оцінювали спортсменів кваліфіковані судді. Якщо вага була взята, підіймали білий прапорець, якщо ні – червоний. Також слідкували за тим, щоб спортсмени не травмувалися та чітко дотримувалися правил. Учасник має не відривати ступню від пола, голова має лежати на помості, локті мають бути ставлені і він має чітко виконувати команди. Существують команди «жим» і команда «стойки». Тобто чоловік має вижати рівно, зафіксувати вес і тільки після команди поставити його. Якщо виконується раніше команди, або пізніше команди, або якесь колебання, вже вес не зачитується. Важко не помітити серед спортсменів чоловіка у жовто-блакитному екіпіруванні. В'ячеслава Халіменчука всюди супроводжує тренер. У спортсмена вручена вада зору. Інвалід першої групи. Проте це не заважає пауерліфтеру займати призові місця. На змаганнях у жимі підійняв 150 кілограмів. Відчуваю. Велику напругу, уставшість, а потім даю, при таких упражненнях, коли тягає сильно, дає результати. На сам кінець заходу на учасників чекали нагороди у вигляді грамот та медалей. Наступний чемпіонат з пауерліфтингу відбудеться у квітні 2018 року. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зійшовся у протистоянні із клубом «Суми» на центральному стадіоні. Матч відбувся у рамках першої ліги чемпіонату України. Штурмувати ворота гостей миколаївці почали з перших хвилин матчу. Футболісти ФК «Суми» реагували на атаки порушеннями правил. Гравці команди з «Сум» отримали два попередження. В свою чергу виконання штрафних рахунок матчу не змінили. В результаті гра 22-го туру між МФК «Миколаїв» та ФК «Суми» закінчилась з рахунком 0-0. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Класика італійської драматургії на сцені Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Там відбувся прем'єрний показ вистави «Труфальдіно» або «Слуга двох господ». Режисери всього світу працюють із текстом відомої італійської комедії вже майже 300 років. У миколаївській постановці задіяли як провідних досвідчених акторів, так і молодь. Директор художній керівник театру Артем Свистун зазначив, що вистава – це робота не лише акторів, а творчий тандем всіх працівників закладу.
Самый сложный процесс данной ситуации, что у нас нет катастрофической нехватки времени, потому что премьера идет одна за одной. Не хватает времени между гастролями, между поездками, между выполнением плановых показателей спектакля, который мы видим для зрителя. Мы выпускаем премьеры, потому что мы продолжаем удивлять нашего зрителя. Конечно же, это очень тяжелая, кропотливая работа, и поздние репетиции, это очень тонкие технические сложности, но тем не менее зритель видит результат. Артист театру Олександр Заруба у виставі зіграв Труфальдіно. Це його перша головна роль. Розповідає, цю роботу хотів зробити незабутньою та внести в неї щось своє. Пришлось что-то придумывать своего, чтобы оставить хотя бы какой-то свой именно след, потому что, ну, хочется сделать своего Труфальдино для нашего николаевского зрителя. Очень хорошо, был маленький нюансик, но об этом мы не скажем зрителю. Мы дальше будем прогрессировать и работать для того, чтобы другие люди или, возможно, кто-то захочет повторно посмотреть Труфальдино, и мы их снова сможем удивить. Бажаючи подивитись виставу «Труфальдіно» або «Слуга двох господ» зможуть зробити це вже в січні 2018-го. Адже до кінця поточного року квитки вже розкуплені. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!